погіршенням погодних умов, а саме зниженням температури повітря на дорогах області може утворюватися ожеледиця. Відповідно, водіям необхідно подбати про свої транспортні засоби, підготувати їх до зимового періоду, а саме це відповідні встановити на транспортні засоби відповідні колеса, а також перевірити свій технічний стан своїх транспортних засобів, тому що може утворюватися ожеледиця.